Росія могла підробити чорні скриньки літака Ту-154, який розбився під Смоленськом. Такі припущення висунув голова підкомісії з розслідування трагедії Антоній Мацеревич. На таку думку його наштовхнула знахідка, цитую, двох пар схожих, але відмінних бортових самописців. При цьому він додав, що підкомісія і далі вивчає фрагменти повітряного судна. Нагадаю, літак розбився 10 квітня 2010 року неподалік Смоленська. В тій авіакатастрофі загинув президент Польщі Лех Качинський і ще 95 людей, екіпаж та члени офіційної делегації. Усі 8 років після трагедії росіяни не допускали польську сторону до уламків повітряного судна. 2016 року поляки відновили розслідування, а у січні 17-го заявили, мають докази вибуху на борту літака. В РФ цю версію категорично відкинули.